Більше 100 людей прийшли попрощатися із загиблим військовослужбовцем Артуром Позняковим біля його будинку у Запоріжжі. Артур Позняков пішов захищати країну від початку повномасштабного вторгнення. Воював у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на Донецькому напрямку, каже його побратим Юрій Хлопко. Солідар, Бахмут. Самі гарячі напрямки. На самих гарячих напрямках, де працювала 93-я бригада, там був і пан Артур. Майже в усіх ситуаціях, скільки я його знаю, він ніколи не втрачав чувства гумору, ніколи я не чув від нього ніякого ниття, скиглення, навіть у самих надважких ситуаціях. Навіть де наші хлопці пройшли бої з оборони Солидару, навіть там, коли ми зазванювались, списувались, не втрачав він присутності духу, завжди шуткував, завжди посміхався. Артур любив пожартувати та завжди підбадьорював оточуючих, розповідає його побратим Кирило. Перше, що кидається в очі, коли ти знайомишся з Артуром, це його своєрідне почуття гумору. Він міг і над собою пожартувати, і над оточуючими. Коли почалося вторгнення повномасштабне, вони вирішили з друзями піти, тому це, ну, як він казав, хто, якщо не я. Як брат, він був, мабуть, найкращий в світі, я вам скажу. Він дуже був позитивною людиною, гарною людиною, доброю. Він настільки був і мужній, і такий самий він і добрий був. Він дуже тварин, він всіх тварин, він на війні всіх тварин підбирав з собою. І там то сосиски, то сердельки, всі. Це була моя опора. Я завжди могла до нього звернутися. Загинув Артур Позняков в ніч з 3 на 4 жовтня під Бахмутом. В нього залишилася дружина та мати, сказала Ольга Юрченко. Заряджай! Постріл! Постріл! Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.